Обмеження для невакцинованих і черги до пунктів щеплень. Київ від сьогодні у червоній зоні. У Харкові напередодні голосували за нового мера. За даними екзитполів, лідирує Ігор Терехов. Як подолати наслідки змін клімату? У Глазго стартувала 26-та кліматична конференція. На годинниках 12-та. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини понеділка станом на тепер. Мене звати Ольга Сас. Майже 14 тисяч інфікувань коронавірусом в Україні за минулу добу. 298 людей померли від ускладнень, ушпитали майже 4 тисячі хворих. Найбільше заражень на Харківщині, Одещині та Львівщині. У червоній зоні вже 15 областей. Повністю вакциновані проти ковіду 7,5 мільйонів українців – це майже 17%. Київ від сьогодні у червоній зоні. Обмеження відчують на собі здебільшого ті, хто не вакцинувався. Бо в громадському транспорті, торговельних центрах і державних установах перевірятимуть ковід-сертифікати. Детальніше в наступному матеріалі. Міський транспорт, метрополітен курсуватимуть у звичному режимі. Але скористатися ним можна буде за трьох умов. Наявності ковід-сертифіката або ПЛР-тесту, або довідки про одужання від коронавірусної хвороби. Пускатимуть у транспорт і тих, хто отримав одну дозу вакцини. Це жовтий сертифікат. За дотриманням нових ковідних правил стежитимуть спеціальні групи правоохоронців. Документи перевірятимуть вибірково. А тим, хто ігноруватиме правила – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Але це про дорослих. Дітей до 18 років обмеження не стосуватимуться. Без зеленого сертифіката про повну вакцинацію, а це дві дози, заборонено працювати та відвідувати. Торгові центри, заклади громадського харчування, хостели, заклади соціального захисту, спортивні зали, фітнес-центри та басейни. Під забороною також проведення всіх масових заходів, планових заходів із госпіталізації. А ось до роботи навчальних закладів влада суворіша. Школи перейдуть на дистанційку. Дитячі садки працюватимуть, знову таки, але за умови 100% вакцинованого персоналу двома дозами. Тетяна Радченко, новини, телеканал Інтер. Суворі обмеження червоної зони в столиці спровокували неабиякий попит на вакцинацію проти коронавірусу. До пунктів щеплень шикуються черги із сотень людей. Ін'єкції роблять у поліклініках, амбулаторіях, торговельних центрах, на вокзалах і в аеропортах. Але пунктів імунізації бракує. Люди кажуть, щоб отримати вакцину, доводиться чекати по кілька годин. За темпами поширення ковіду Україна на п'ятому місці в світі. Попереду США, Туреччина, Велика Британія та Росія. В останній напередодні знову оновили рекордний показник. Там майже 41 тисяча заражень. За минулий місяць у РФ зафіксували близько мільйона інфікувань. Загалом на планеті за добу на коронавірус захворіли 330 тисяч людей. Від ускладнень померли понад 4,5 тисячі. Локдаун, який запровадили у червоних областях України і в Києві, удар для малого бізнесу. За даними Європейської бізнес-асоціації, третина підприємців від попередніх локдаунів не відновила доходів, а частина з них просто закрилася. Зараз умови для бізнесу прийнятніші – вакцинуйся і працюй. Але ризики залишилися, які саме, розповість Ірина Розова. Торгівля впала, туризм скоротився, а кожен п'ятий власник кав'ярні чи ресторану втратив свій бізнес назавжди. Тетяна – власниця невеликого столичного ательє. Вона досі жахається, коли згадує весняний локдаун торік. Нас закрили, тому що такі штрафи були. Я не могла заробляти 100 гривень і ризикувати штрафом 1700-17 тисяч. На налоги мені давали мої діти. Тому що, якщо нету доходу, як я можу його оплатити? Без прибутку залишилася Тетяна і в другий червоний карантин навесні цього року. Мені прийшлося людей уволити, і от я зараз це роботую сама, і думаю, що до Нового року і я закроюсь. А от що робитиме, коли столиця почервоніє втретє, жінка й гадки не має. Одне слово – невизначеність. Так відгукується про ситуацію Тетяни експерти. Невизначеність, вона породжує якісь певні панічні настрої і неможливість вкладати гроші там в подальший розвиток. Тому що не розумієш, а що ж буде завтра? Чітких покрокових планів ми, на жаль, не чуємо. Чуємо абсолютно різне.
протилежне, і великою мірою це скинуто на місцеву владу. Парламентарії наразі лише нагадують про чинні пом'якшення для фопівців. Це мораторій на перевірки, допомога батькам, відтермінування звітності та звільнення від штрафів за несвоєчасне подання документів. На сьогодні ми обговорюємо можливість виплати в листопаді 8 тисяч гривень допомоги підприємцям та їх найманим працівникам в червоних зонах на кшталт тієї виплати, яка вже була в цьому році, а також у грудні минулого року. Та скористатися цими грішми зможуть не всі підприємці. Серед них і пані Тетяна зі своїм побутовим бізнесом. Тож на допомогу від держави жінка і не розраховує. Ірина Розова, Лариса Золотарюк, Богдан Савруцький, Юрій Романюк, телеканал «Інтер». Міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков подав заяву про відставку за власним бажанням. Документ зареєстрований в апараті Верховної Ради. Раніше повідомлялося, що Резніков може стати новим міністром оборони, а його місце в уряді може посісти нардеп від «Слуг народу» Ірина Верещук. У Харкові напередодні голосували за нового мера. Серйозних порушень на дільницях не зафіксували. Претендентів було 10. За результатами екзит-полу, проведеного на замовлення Комітету виборців України, Ігор Терехов, виконувач обов'язків мера Харкова, перемагає у першому турі з результатом майже 54%. На другому місці Михайло Добкін. У нього, згідно з опитуванням, 24% підтримки. Активність виборців становила 28%. Голосували напередодні ще на Вінниччині, Херсонщині і Черкащині. Там обирали очільників міст і довибирали народних депутатів. 14 порушень режиму тиші зафіксовано напередодні на фронті. З них 4 рази противник застосував зброю забороненого калібру. Окупанти відкривали вогонь біля Мар'їнки та Шумів, а також атакували позиції українських захисників неподалік Луганського, Світлодарська та Новоолександрівки. Внаслідок ворожих дій один армієць зазнав бойового травмування, він у лікарні. Доволі напружена ситуація. Зараз почастішили обстріли з боку противника, але ми в штатному режимі виконуємо свій військовий обов'язок, готові до гідної відсічі. Відбулася ротація певного корпусу ЛНР, який доволі було відразу заявлено войовниче налаштовання. У Нідерландах починається новий блок слухань у справі MH17. Результати своєї роботи представить слідчий суддя. Постраждалі сторони озвучать претензії, також слово матимуть рідні загиблих. У справі фігурують 4 обвинувачених, 3 громадян Росії та 1 українець, що воював на боці окупантів. Їх звинувачують у збитті малайзійського авіалайнера. Тоді загинуло 298 людей. Ймовірно, суд оголосить свій вирок наступного року. Сполучені Штати передали Росії список підозрюваних у кібератаках. Як пише «Нью-Йорк Таймс», Вашингтон і Москва за зачиненими дверима ведуть переговори про проблему кібербезпеки. Діалог почався після зустрічі Джо Байдена і Володимира Путіна в червні у Женеві. Відтоді 3 високопоставлені представники США побували у Москві. Як пише видання, імена підозрюваних у кібератаках мають стати перевіркою, наскільки російський лідер щирий у бажанні боротися з кіберзлочинністю. В афганській провінції Нангархар таліби влаштували стрілянину на весіллі. 2 людей загинули, 10 поранені. Бойовикам не сподобалася музика під час святкування. Попри те, що, за словами очевидців, дозвіл на це вони отримали від місцевого відділу Талібану. Нагадаю, під час попереднього правління талібів музика в Афганістані була офіційно заборонена. Кордони ЄС з боку Білорусі штурмують біженці. Попри осіннє похолодання, кількість охочих потрапити на територію Євросоюзу тільки зростає. Як на це реагують в Польщі та Німеччині і які санкції у відповідь Брюссель готує проти влади Лукашенка, розкаже Тетяна Лугунова. Група біженців із Сомалі під опікою польських лікарів. Люди щойно перетнули кордон Польщі з Білоруссю і потребують негайної медичної допомоги. У всіх мігрантів симптоми сильного переохолодження. Вони не відчувають кінцівок. Ноги замерзли. Ми переходили річку вбрід. Ібрагім, біженець із Сомалі, до Польщі прийшов босоніж. Чоловік не може носити взуття через травму ноги.
Велика проблема – це кордон. 7 разів нас відсилали назад. Щодня кордон Білорусі з Польщею намагаються перетнути сотні біженців. Людям, які ховаються в лісах, допомагають волонтери. Жителі прикордонного польського містечка Міхалово збирають і відносять мігрантам їжу та теплі речі. Вони зв'язуються з нами через соцмережі, електронною поштою або просто телефонують. Кажуть, де вони, скільки їх, що потрібно і в якому вони стані. Ці люди не мають що їсти, у них немає теплих речей, їх постійно повертають назад. Навіть здорова людина так довго не витримає. А це вже кордон Польщі та Німеччини. Німецька поліція зупиняє всі мікроавтобуси та вантажівки. Перевіряє, чи немає в салоні чи кузові нелегальних мігрантів. Перевезення біженців у прикордонному регіоні вже бізнес. Коли біженці потрапляють на територію Польщі, вони телефонують контрабандистам і викликають так звані таксі. Зазвичай це мікроавтобуси, на яких перетинають уже кордон з Німеччиною. Щодня білоруським маршрутом до Німеччини прибуває понад сотня біженців з Іраку, Сирії, Афганістану. Я хочу навчатися в Німеччині у школі, в університеті. Це прекрасна країна. На початку листопада німці відкриють на кордоні з Польщею спеціальний міграційний пункт. Його співробітники реєструватимуть біженців і розподілятимуть людей по різних німецьких землях. Зупинити потік мігрантів європейські політики хочуть за допомогою санкцій проти Білорусі. Лідери ЄС домовилися запровадити додаткові обмежувальні заходи проти низки фізичних та юридичних осіб. Деталі, щоправда, ще невідомі. Новий пакет санкцій наразі розробляють та узгоджують. Тетяна Огунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Президент України Володимир Зеленський прибув у Глазго, де напередодні стартувала 26-та кліматична конференція. Впродовж наступних 2 тижнів представники майже 200 країн міркуватимуть, як можна подолати наслідки змін клімату. Принц Чарльз, який представляє британську монаршу родину на Заході, назвав нинішній саміт останнім шансом на порятунок планети. Нагадаю, під час зустрічі у Римі країни Великої Двадцятки домовилися утримувати глобальне потепління у межах 1,5 градуса за Цельсієм, а також домогтися нульових викидів вуглекислого газу до 2050 року. Німецький художник та екоактивіст Арн Дросель в буквальному сенсі прикотився на кліматичний саміт у Глазго. У саморобній дротяній сфері, яка символізує нашу планету, він подолав 1500 кілометрів. Усе заради того, щоб показати, наскільки вразлива Земля та як завдяки спільним діям і взаємопідтримці ми можемо здолати проблеми, які їй загрожують. Заважки сталева куля 160 кілограмів. Мандрівка з Німеччини до Шотландії тривала близько 3 місяців. Люди в Англії та Ірландії з великим ентузіазмом сприйняли мою ідею. Вони запрошували мене на обід, а також дозволяли скористатися зварювальним цехом, коли це було треба. Люди так багато допомагали, що я був вражений. Вони хочуть мати шанс на зміни, і ця сфера, власне, і є символом цього. У Карпатах на вихідних люди влаштували екопікнік. Сотні небайдужих озброїлися мішками та рукавицями і пішли в гори. Там зібрали тонни непотребу. Це вже 10-те таке прибирання за рік. Його результати бачили мої колеги. Сила селена транспорту. Легковики, мікро і великі автобуси припарковані на узбіччі в селі Мерешор. З багажників люди виймають наплічники, переходять річку і рушають сюди, у Карпати. Кінцева зупинка – берег Вільшанського водосховища. Тут неймовірні краєвиди, а ще… Є топанки, є. Прибрати сміття на екопікнік на Хустщину приїхали небайдужі з усієї України. Рукавиці, мішки, на ногах гумові чоботи. Непотріб одразу сортують. Ми сортуємо одразу, щоб просто все сміття, воно зразу сортоване, їде в мукачево на переробку, тобто пластик, скло і інше. Віктор із собою з Тячівщини привіз гумові човни. Дістає весла. Буду намагатися затягати сміття ближче до берега, щоб люди могли збирати. А непотребу тут вистачає. Пінопласт, які там банки, фарби. І вакцинували, як ковіда. Неймовірний просто куточок природи, просто вражає красою і при цьому... Настільки болить дивитися на ту кривду, яку завдають люди. Ось цей лантус з мотлухом Олексій назбирав за лічені хвилини. Чоловік каже, роботи тут не початий край. Пів КамАЗа за 15 хвилин загрузили.
Групи волонтерів розійшлися на кілометри. Хтось на березі річки, хтось в лісі. Сміття є всюди. Жителі тутешніх сіл просто скидають його у річку. Олена, організаторка екопікніка, розповідає, це вже ювілейний, 10-й чистозахід і наймасовіший. Ідея виникла випадково. Ми просто мандрували з чоловіком в цих краях і заїхали на Вільшанське водосховище. Побачили, яке воно гарне, але й побачили, скільки багато тут сміття. І буквально через 3 тижні у мене мав бути день народження, і ми тоді вирішили його відсвяткувати у форматі екопікніка. Ідея організаторів – повністю очистити береги водосховища від непотребу. Зазвичай збирають по кілька тонн мотлуху. Його пресують і везуть на сміттєпереробні станції. Волонтери сподіваються, що такими толоками не тільки зроблять Закарпаття чистішим, а й бодай трохи вплинуть на свідомість жителів краю. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Анна Каменєва, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Прем'єра на сцені обласного музично-драматичного театру в Запоріжжі. Актори – люди на візках, які на власному прикладі доводять, інвалідність – не вирок. Як готувалися до показу, розкажуть наші кореспонденти. На професійній сцені актори з інклюзивної театральної трупи рівні можливості. З понад 20 людей майже половина з інвалідністю. Дехто грає сидячи у візках, дехто на милицях. В тебе що, гарем коханок чи що? Чому одразу коханок? Просто захоплення змінювалося. Аматорська трупа існує 7 років. За цей час колектив поставив близько 10 інклюзивних вистав. Цьогорічна має назву «30-32». Тут одночасно і про жорстокість, і про людяність, розповідає авторка сценарію та режисер Маріана Змбатян. Молода дівчина з малку прикута до інвалідного візка. А взагалі то почало з того, що я з дитинства мріяла бути актрисою, але розуміла, що через свою хворобу цієї мрії не дано здійснитись. Бо ніколи ніде не було акторів з інвалідністю. Але потім, коли я виросла і досягла певних успіхів у живопису і не тільки, я зрозуміла, що якщо ти чогось бажаєш, то неможливого не існує. Виконавці кажуть, п'єса досить складна і передусім через її психологізм. Тут дуже багато насильства, але крізь це насильство ми показуємо добро. Як є слоган нашого спектаклю, тріумф зла – це байдужість добра. Тобто ми хочемо закликати людей до добра. І хоча на сцені непрофесійні актори, вживатися в роль доводиться наповну. Я не хочу відібрати дітей! Дуже важко було війти в цей стан, тому що в житті, незважаючи на те, що ми пересуваємося на візках, ми дуже позитивні, ми бачимо якесь майбутнє веселе, ми не сидимо, не хникаємо якось так. І тому, а тут потрібно наші всі такі яскраві емоції в себе закрити і бути такими печальними, сумними. А ще тут власноруч створюють декорації та шиють костюми. Ми один одному допомагаємо, і тим паче, що люди з інвалідністю грають люди з інвалідністю. І я сценарії приписую таким чином, щоб людям було зручно грати те, що я хочу показати. Через карантин прем'єра вистави відбулась у порожньому залі обласного музично-драматичного театру. Тож поки що вирішили обмежитись відеоверсією, яку викладуть в інтернеті. Ольга Клюєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. Мало читають. В Україні налічується кілька десятків тисяч бібліотек, але людей у них ходить небагато. Та й взагалі, книжку до рук регулярно бере лише кожен 12-й українець. Чому так? Про це далі. Це столична бібліотека імені Котляревського. Пані Лілія розповідає, ходять сюди всією родиною щотижня. Щоразу купувати книжки – дорого. Перечитую Еріх Марія Ремарк «Тіні в раю» з задоволенням. Ну, за місяць, да, 3-4. Завідувачка Тетяна Головач каже, у них 7 тисяч абонентів. Переважно молодь, але є читачі, кому за 90. Чи ходить молодь на абонемент індивідуально, виважено, осмислено, то ходить. І це дуже тішить.
А це бібліотека села Голе на Прикарпатті. Працює вона без вихідних і щодня сюди приходить близько 30 людей. Та останнім часом, нарікають бібліотекарі, дітей усе більше тягне на електронні гаджети. Колись діти не мали комп'ютери, не було сучасної цієї технології. А зараз є телефон, кожен комп'ютер має в кишені, і до книжки все ж таки менше. Але те, що українці стали менше цікавитися книжками, видно і на книжковому базарі. Ядки тут відкриті, покупців майже немає. Книга паперова коштує, наприклад, 300 гривень. Кожна мама може дозволити купити таку книгу дитині? Ні. І це наші українські видання. Любко Дереш – письменник, книжки якого стоять на полицях крамниць. Про читацьку тенденцію говорить фактажно і без оптимізму. Тільки 43% населення читають принаймні якось. З них 27% читає принаймні раз на тиждень, а щодня лише 8% читає населення. Серед літературних трендів Дереш називає такі. Мода на постколоніальну літературу, на великі родинні саги. Ну і зважаючи на українську ситуацію, книги, які досліджують українську ідентичність. І українська література розвивається, бо таки має свого читача. Нехай не масового, але відданого. Олександр Васильченко, Максим Чеблін, Жанна Дучак, Андрій Анастасов, Ігор Механошин, телеканал «Інтер». В Австралії створили ковід-вакцину у вигляді пластеру. Він містить мікроголки, оброблені протиковідним препаратом. Пластер прикріплюють до шкіри на кілька секунд, а тоді знімають. Такій вакцині не потрібні особливі умови зберігання. Розробка науковців з Квінслендського університету успішно пройшла випробування на мишах. Напередодні відшумів Геловін або Передень усіх святих. Свято має дохристиянське коріння. За легендою, у цей час відчиняються двері між світом живих і потойбіччям. То, щоб відлякати лихі сили, треба вбиратися в костюми нечисті, бешкетувати і веселитися. Цьогоріч у замку Дракули в Румунії знову юрби відвідувачів. На Геловін за гострими відчуттями до містечка Бран у Трансильванії вирушили тисячі туристів з різних країн Європи. І це попри новий сплеск захворюваності у Румунії. Щоб потрапити до лігвища вампіра, усі мають підтвердити вакцинацію та надіти захисну маску. Я навіть натягла пов'язку на цю головінську ляльку. Бачите, ось вона. Усе задля безпеки туристів. Я не боюся вакцини, бо вже зробив щеплення, тож це не про мене. Я більше непокоюсь через Дракулу. У Тель-Авіві після карантинної перерви відновили традиційну ходу зомбі. В костюмованому дійстві взяли участь сотні ізраїльтян. Я обираюся зомбі щороку, з 2011-го. Для мене це як частина свята Пурім. Ну або, як у цьому випадку, Геловіна. Через карантин ми не збиралися так більш як рік. Хода зомбі – важливий захід, особливо для Ізраїлю, бо через війну ми маємо справу з багатьма психологічними травмами та посттравматичними синдромами. А таке дійство – можливість вивільнити негативні емоції. Беззаперечним трендом святкування цьогорічного Геловіна стала гра в кальмара. В Нью-Йорку костюми героїв південнокорейського серіалу розкупили за кілька днів. Це дуже просте вбрання і тому це круто. Його може вдягти будь-хто. Я тримаю в руках останній комплект і його вже, власне, замовили. Це якесь божевілля. За вихідні ми все продали. У Сіднеї тисячі містян зібралися в гавані, щоб сфотографуватися з 5-метровою копією ляльки з серіалу. Велелюдні паради у стилі гри в кальмара відбулися у Південній Кореї, на Тайвані та в Гонконгу. У нас син захотів, щоб ми одяглися, як у серіалі «Гра в кальмара». Ані він, ані ми не знаємо, про що саме цей серіал. Це все заради веселощів. Це Геловін. Це час взяти участь у якійсь божевільній вечірці. Після того, як нам довелося так довго панікувати через ковід, ми тепер можемо вийти повеселитися. Не оминуло увагу і тварин. Своєрідне гарбузове частування вже традиційно влаштували у більшості зоопарків по всьому світу. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».
Комічний ролик до Геловіну зняло посольство США в Україні. Відео виклали на фейсбук-сторінці установи. У ньому американські дипломати приходять на роботу вбрані у карнавальні костюми і обговорюють черговий звіт, який містить російську дезінформацію. Один зі співробітників відповідає: «Ух, жахіття». Ролик підписано: «Звичайний день у посольстві США в Києві. Веселого Геловіну». Гарбуз заважки понад 800 кілограмів. В Іспанії відзначили городників, які виростили найбільші гарбузи. Змагання проводять щороку, та нинішній овоч-рекордсмен побив усі встановлені досі показники. Його власниця каже, секрет успіху у насінні з найкращих плодів, щедрому поливі, а також у дбайливому догляді та невтомній праці на землі. Я бажаю, щоб початок вашого робочого тижня був легким і натхненним. На цьому у мене все. Побачимося о 17:40.